Доброго і казкового вечора, мої хороші! Радий вас вітати на добрих хвилях українського радіо Рівне. Сьогодні ми продовжуємо читати і знайомитися з неймовірними казками про Різдво. Ольга Деркачова. Намалюй мені Різдво. Бодя знав, що ця зима буде холодною й тривалою. Тож, коли почалися перші звірюхи в кінці листопада, він ані трохи не здивувався. Просто знайшов у старій прабабусиній шафі тепліші смугасті шкарпетки, хутряну камізельку та налаштувався довго-довго чекати на весну. Приготування до зими – то справа серйозна. Вона вимагає неквапливості й ретельності. Трави для запашних чаїв сушать іще з літа. Теплі шкарпетки зі смужками та цікаві книжки купують восени. Можна ще наготувати всіляких джемів, бо ж у люті морози крамничка з ними опиниться далі, ніж є насправді. То треба виконати все, щоб він, Бодя, у найлютіших вищі сидів у кріслі Гойдолсі та мріяв про весну. А ще він складатиме сніжинками нових пісень, бо ж не можна щозими те саме співати. Також він писатиме картини, а потім виставлятиме їх на продаж на літніх ярмарках. Люди страшенно люблять картини, написані гномами. Бо для них не треба багато місця, а втім, то є справжнє мистецтво, яким можна хизуватися перед усіма, хто гном'ячих картин не має. Зима для Боді – це не те, що весна, літо чи осінь, бо вони, на відміну від зими, просто гарно минають, а зима особлива. Адже є зима до Різдва і після нього. Гадаєте, гноми не очікують на Різдво? Очікують. Кожен має право чекати Різдва і тішитися ним. Без Різдва зима була б сірою, попри увесь свій білий сніг. Принаймні в цьому Бодя був переконаний на 100%. Сьогодні буде ще неважко продиратися крізь сніг. Та невдовзі, подумав він, і квапився взувати чобітки. Гномик поклав у наплічник кілька баночок меду та вийшов у ліс. А там була така зима, така такенна-притакенна, така, що якби її малювати, то не вистачило б усієї білої фарби, що є в Боді. Одна сніжинка сіла на його рукавичку і тоненьким голоском протягла приспів нової Бодіної пісні. «Так?» – перепитала. «Так!» – усміхнувся Бодя та дмухнув на неї щосили, щоб вона полетіла в далекі світи. Ось і барліг. Бодя обережно, щоб зайве не шуміти, заліз усередину. Після яскравого снігу потрібно було кілька хвилин, щоб призвичаїтися до темряви. «Ти хто?» – раптом почув він здивовано сонний голос. «Невже таки збудив?» «Бодя, а ти?» «Мамин пестунчик. А чого не спиш?» «Сніжинки розпівалися». «Ти чуєш, як співають сніжинки?» – здивувався Бодя. «Так, а що?» «Дивно». «Нічого дивного нема. Та все мерзенні вигадки, що ведмеді не мають ні слуху, ні голосу. Мене навесні взагалі в хор візьмуть». «А мама дозволить?» «Дозволить. Приходитиме на концерти і пишатиметься мною». «А ти хто?» «Я ж казав уже, Бодя». «Зрозумів, що Бодя. От я мамин пестунчик і ведмідь, а ти?» «Я Бодя і гном». «Гном», замислився пестунчик. «А тут що робиш?» «Узимку, коли ви, ведмеді, спите, ми, гноми, вас підгодовуємо». «А як ми їмо, якщо ми спимо?» «Та я так обережненько, маленькою ложечкою даю вам меду». «Он чому сни солодкі, так?» «Так, тому лягай і засинай знову». «А я вже не хочу», – пробуркотіла ведмежа. «Треба, бо це неправильно, коли ведмеді товчуться узимку». «Але сніжинки голосно співають». «Якщо їх правильно слухати, то можна спокійно заснути». «А як це правильно?» «Лягай, заплющуй очі, хапайся подумки лапою за нитку мелодії і лети». У барлозі запанувала тиша. Гном погодував маму пестунчика та двох інших ведмежат. Підійшов до пестунчика. «Бодю, ти ще тут?» Пестунчик розплющив очі і сів. «А де ж?» «У мене не виходить». «Що не виходить?» «Летіти за мелодією». «Що ж мені з тобою робити?» зітхнув гном. «Не знаю». Пестунчик теж зітхнув. «А мені точно треба спати?» «Треба», суворо сказав Бодя. «Може, казку розкажеш?»
Де ти таке бачив, щоб гноми розповідали ведмедям казки? То розкажи мені казку про те, як гном розповідає ведмедю казку, не вгавав Пестунчик. Ну гаразд, слухай. Зима тривала, а Пестунчик усе ніяк не впадав у спячку. Бодій казки розповідав і просив сніжинок, щоб вони співали тихіше. Усе було даремно. Переглянув енциклопедії, довідники, ніде, у жодній мудрій книзі не було нічого про те, що робити, коли ведмежата не засинають. Пестунчик спав кілька годин, а далі прокидався і чекав на Бодю з його казками. «Я тут з тобою до Різдва просиджу», – зітхав гном. «Різдво – це що?» «Це народження маленького бога». «А як ти знаєш, що він народився?» «Коли особливої ночі зійде перша зірка, це означатиме, що народився Бог». «А коли особлива ніч?» «Сьогодні буде, а я тут із тобою». «А чекаймо разом». «Ні, Різдво – це дуже-дуже особливий час. На Різдво треба бути з родиною, а якщо й наодинці, то з думками про Бога». «Зі мною не можна?» – засмутився Пестунчик. «Якби ви, ведмеді, не спали взимку, ти б святкував Різдво з мамою та своїми братами». «Але ж ми спимо». «Так, спите, окрім деяких». Бодя суворо глянув на Пестунчика. «Тоді я точно не спатиму і дочекаюся Різдва. Хочу бачити, яке воно». «Гаразд», – усміхнувся Бодя. «Я розповім тобі про Різдво, але гляди, не засни». Бодя з власного досвіду знав, що коли вперто хочеш не заснути, то обов'язково заснеш. Він взяв Пестунчика за лапу і повів мову про маленького бога. «Тільки б не заснути», – сонно шепотів Пестунчик. «Не бійся, тоді я тобі намалюю Різдво», – заспокоїв його Бодя. «А ти зумієш?» «Так». Але Пестунчик уже не чув. Він міцно заснув до весни. Бодя поцілував його в ніс і висварив себе за таку негідну поведінку, бо де ж це ви бачили, щоб гноми цілували ведмедів? Годувати – так, але ж не цілувати маленьких ведмежат. Виліз з барлога, цикнув на сніжинок і побіг до себе. Свята ніч прийшла у ліс нечутно. Сніжинки замовкли в захваті, а над Бодиною головою засяяла перша зірка. «Мало було не встиг», – усміхнувся Бодя. «З Різдвом тебе, наш маленький Боже!» Навесні, коли Пестунчик прокинувся, перше, що він побачив – картину, на якій у яслах лежав маленький Бог і сяяла різдвяна зірка. «Різдво!» – прошепотів Пестунчик. «Тепер я знаю тебе, маленький Боже!» А ще подумав про те, що він неодмінно відшукає Бодю та подякує йому за картину. Бо дуже важливо, щоб знайшовся хтось, хто розповів би тобі про маленького Бога, адже під час Різдва ти повинен спати, тому нічого не знаєш про нього. Принаймні тепер я розумію, що виявляється цей маленький-маленький приспів мені не начувся, а насправді він існує, це співають сніжинки. І співають вони всім-всім-всім, і маленьким, і великим, і людям, і звірятам, навіть деревам, і травам. Я теж вам співаю на добраніч, гарних снів.